Вітаю вас, настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 29 березня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги підготували такі матеріали. Засідання сесії. Депутати ухвалювали важливі рішення. Пекельний бум. Із приходом весни усе частіше можна побачити палаючі поля уздовж доріг. Рукописна спадщина. Презентація монографії про одного із перших художників Закарпаття. У середу, 28 березня, бойовики російсько-окупаційних військ 54 рази обстріляли позиції наших захисників, застосовуючи при цьому озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Унаслідок ворожого вогню, на щастя, українські військові не постраждали. На Донецькому напрямку із забороненої артилерії противник вів вогонь по наших позиціях в Широкиному, а з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та озброєння БМП по укріпленнях поблизу Павлополя та Гнутового. Також міномети ворог застосовував поблизу Водяного та Пісків. Президент України Петро Порошенко підписав указ про затвердження річної національної програми під егідою Комісії Україна-НАТО на 2018 рік. Про це повідомляється на сайті президента. Програма має забезпечити виконання пріоритетних завдань співробітництва України з Організацією Північно-Атлантичного договору, а також відповідних рішень, прийнятих під час засідання Комісії Україна-НАТО на рівні глав держав та урядів 9 липня 2016 року у Варшаві та інших важливих домовленостей зі стороною НАТО. Програма спрямована на залучення і використання потенціалу та практичної консультативно-дорадчої допомоги НАТО та держав-членів Альянсу із метою підвищення обороноздатності України в умовах збройної агресії Російської Федерації, а також запровадження цілеспрямованих та планомірних заходів із підготовки держави до набуття членства в НАТО. В уряді кажуть про порозуміння з угорцями Закарпаття щодо мови освіти. Про це заявила заступник міністра закордонних справ України із питань європейської інтеграції Олена Зеркаль. За її словами, минулої п'ятниці відбулася зустріч міністра освіти України Лілії Гриневич з угорською громадою Закарпаття, під час якої вдалося зняти всі занепокоєння, які виникають в угорської громади щодо закону про освіту. Далі цитата. З моєї точки зору, ми змогли вибудувати відносини з громадою, що зараз дуже важливо і вже не може бути предметом спекуляцій на рівні Європейського Союзу чи НАТО. Мінрегіон гармонізував державні будівельні норми зі стандартами ЄС та зменшив термін їхньої розробки. Про це заявив під час засідання уряду міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України Геннадій Зубко. За його словами, зміни дадуть можливість побудувати сучасні об'єкти та використовувати сучасні будівельні матеріали. Однак наголошується, що в пріоритеті залишається дотримання норм щодо забезпечення комфорту та безпеки людей. Зубко зазначив, що затвердження запропонованих змін дасть можливість застосовувати гармонізовані єврокоди при проєктуванні усіх об'єктів будівництва, усунути технічні бар'єри з ЄС у торгівлі, зокрема щодо будівельних виробів. На часі впровадження трирівневої системи ЦНАПів. Про це на загальних зборах Асоціації ОТГ заявив міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ. Далі цитата. Сьогодні ми маємо синергію зусиль органів місцевої влади, уряду і міжнародних партнерів щодо розбудови мережі центрів надання адміністративних послуг на місцях. Таке партнерство сприяє створенню сучасних ЦНАПів за кошти місцевих бюджетів, ДФРР, субвенції для ОТГ та програми ЮЛІД з Європою. За словами міністра, відбудеться перехід до трьох стандартів. ЦНАПів. Це стосується не лише вимог до приміщень та оснащення. Йдеться й про відповідність визначеним стандартам першого, другого або третього рівня з точки зору кількості послуг, що надаються. Для прикладу, третій рівень – це 600 послуг. 28 березня 2018 року, напередодні старту національної кампанії «Лікар для кожної сім'ї», уряд ухвалив 18 нормативних актів для впровадження змін в охороні здоров'я і призначив головою Національної служби здоров'я України Олега Петренка. Кампанія з вибору лікаря почнеться з 2 квітня. На засідання уряду виконувач обов'язки міністра охорони здоров'я України доктор Уляна Супрун розповіла про готовність міністерства до кампанії. Затверджені необхідні документи. Електронна система охорони здоров'я успішно пройшла усі випробування. Активно триває комунікаційна кампанія та підготовка медичних закладів. Наступний крок у реформуванні моделі фінансування системи охорони здоров'я – укладання договорів між медичними закладами та Національною службою здоров'я України. На засіданні уряду Олег Петренко розповів про перші кроки Національної служби. Протягом 3 днів голова офіційно зареєструє новий орган центральної виконавчої влади.
Про медичну реформу говорила і під час засідання обласної ради. На порядку денному понад два десятка питань. Обранці заслухали результати роботи органів прокуратури Закарпатської області на 2017 рік та результати роботи Департаменту освіти і науки. Також краєві парламентарі заслухали звіт керівництва ОДА щодо здійснення обласної державної адміністрації повноважень, делегованих їй обласною радою. Більше інформації у сюжеті моїх колег. Друге пленарне засідання сесії обласної ради розпочали з приємних моментів. Завдяки народним депутатам України Василю Петьовці, Валерію Лунченку та Роберту Горвату, які звернулися до голови Верховної ради з проханням відзначити кращих закарпатців у сфері культури, почесні грамоти Верховної ради України з рук Роберта Горвата отримали 5 діячів культури, мистецтва та інформаційної галузі краю. Минулого року разом з колегами Валерієм Лунченком та Василем Петьовком ми звернулися до голови Верховної Ради стосовно нагородження видатних діячів Закарпаття грамотою Верховної Ради. І сьогодні я маю честь оголосити тих, хто своєю працею, наполегливістю прославив Закарпаття. Далі обласні депутати заслухали звіт прокурора Закарпатської області. Відразу ж виникли питання щодо виявлення в керівника Держаудитслужби в Закарпатській області апаратури для прослуховування та стеження. На питання, хто ж саме і по яким кримінальним провадженням проводив прослуховування, на що прокурор конкретно відповісти не зміг. Такі пристрої, я вважаюсь, як по-польськи, пан сам склепав, керівнику аудиторської служби всунули нагло, вчора цілий день працювала служба безпеки, виймала і, напевно, ще не закінчила по всім станам, хто тільки є у державному управлінні мисливського і лісового господарства. Не давали чи не давали? Я прекрасно це розумію, що я зараз це не можу сказати. Давав чи я чи не давав? Зрештою, депутати надіслали звернення до міністра внутрішніх справ щодо проведення службової перевірки за фактами законності прослуховування. Дискусію в сесійній залі викликав блок питань щодо звернень обласної ради до центральних органів, зокрема щодо невідповідності посаді виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. Вона в статусі виконувача обов'язки, або подати її на Верховну Раду. Явно вона не набирає голосів, якби набирала, її вже давно подали. Або звільнити її. Іншої думки фракція «Батьківщина». Депутати наголошують, яким би не був старт реформи, вона все ж таки є. І українці чекали на неї вже більше 25 років. На кінець ця реформа вийшла. Хорошого начувана. Побачив, час покаже. Так ви все не зрозуміли. Це означає, що реформа погана. Верховна Рада прийняла законодавчі акти. Також депутатам пропонували надіслати звернення щодо необхідності законодавчого врегулювання питання організації та проведення мирних зібрань. І як пояснює голова обласної ради, мова про носіння масок та балаклав під час масових заходів. Напередодні правоохоронці неодноразово затримували на в'їзді в область осіб, які мали в наявності засоби маскування та навіть холодну зброю. Ці та інші факти і стали підставою для звернення. Коли заявляється мирні зібрання, щоб люди не боялися закривати своє обличчя, приходили виражати свої побажання із відкритим обличчям. Чим воно пов'язано? Пов'язано воно з останніми подіями, які відбувалися в Закарпатській області. Ви знаєте, що під час проведення заходів по Карпатській Україні на території на межі Закарпатської області було затримано молодиків, які їхали сюди із бітами, із кастетами, із різною холодною зброєю і в тому числі із засобами маскування обличчя. Якщо ви проводите мирний захід, будь ласка, проводьте мирний захід із відкритим обличчям. Зрештою, після тривалих обговорень депутати погодили всі звернення. Серед них і про забезпечення підручниками загальноосвітніх навчальних закладів області з мовами викладання національних меншин. 38-ма сесія Мукачівської міської ради 7-го скликання відбулася сьогодні, 29 березня. На порядку денному понад два десятка питань. Серед основних – освітні, економічні, земельні та медичні. Розглядали їх 33 присутні депутати. Детальніше про хід засідання та ухвалені рішення розкаже Євгеній Пасічник.
Депутати зареєструвалися на сесії Мукачівської міської ради, після чого і розпочали засідання. На порядку денному понад два десятки питань. На початку начальник управління міського господарства розповів, що на березі Латориці планують облаштувати відпочинкову зону. Виходить, сума у нас загальна 721 506 гривень. Хочу відмітити, що в цьому розрахунку не відображено кошти на виконання робіт по очистці дна річки Латориця та прибережних зон від намулу з залученням спецтехніки спеціалізованими підприємствами, з наступним систематичним моніторингом стану дна та прибережних зон річки та вивозом його в спеціально відведені місця. А це може коштувати додатково не одну, навіть сотню тисяч гривень. Затвердили також положення про порядок зарахування дітей до школи. Терміни подачі заяв у заклади загальної середньої освіти – з 1 квітня по 10 серпня. Спеціалізованих шкіл – з 1 квітня по 8 червня. Діти, які проживають на території Мурського обвинення спеціалізованої школи, також будуть зараховуватися в спеціалізовану школу без конкурсного відбору. І для них термін подачі заяв від 1 квітня по 10 серпня включно. За 200 балів у зовнішньому незалежному оцінюванні мукачівцям пообіцяли виплатити 20 тисяч гривень, за 400 балів – 50 тисяч, і за 600 балів – тобто найвищий бал з трьох предметів до 100 тисяч гривень. Нагадаємо, минулого року в Мукачеві була єдина учениця, яка набрала найвищий бал зі ЗНО – 200 балів з німецької мови Яна Романюк. Говорили на сесії про громадський транспорт Мукачева, зокрема, начальнику підприємства задали питання, чи покарані водії за неетичну поведінку з пасажирами, розмови по телефону та інше. Останній тиждень було звільнено двоє водіїв за саме таку поведінку. Один, кажу відверто, був спійманий на тому, що він взяв 4 гривні за проїзд, його попередили вже один раз. Інший був звільнений за те, що нахамив пасажиру, конкретно пенсіонеру, і за останні два місяці у нас, напевно, водіїв 15 було звільнено в зв'язку з такими причинами. Дорогою на Шипку планують опікуватися міські чиновники. Депутати звернулися до сільської ради Шенбурна з проханням передачі ділянки довжиною 500 метрів на баланс міста. Ви, напевно, чули, що міський голова сказав, що ця територія зараз місту не належить. Дійсно, є ситуація, що це землі Міністерства оборони, я маю на увазі мікрорайон Шипка. І треба рішення Кабміну, щоб їх перевести в територію міста. І тільки тоді ми будемо мати право юридично туди відкрити маршрут, міський маршрут до Шипки. Це юридично воно так, але я думаю, що у нас достатньо повноважень у міської ради і достатньо авторитету для того, щоб це зробити без, скажімо так, пришвидшити цей процес. Знайшла нарешті підтримку і пропозиція депутата Олега Казибріда щодо впровадження в місті електронних петицій. За 22.2.3.1 рішення. Всі знаємо, як зросла активність громади останній час в місті Мукачеві. Мешканці намагаються брати саме активну участь, а не пасивну, у життєдіяльності розвитку міста. І тому така ще одна із форм участі територіальної громади і мешканців у здійсненні місцевого самоврядування, думаю, позитивно виразиться на розвитку міста. Кожен мешканець може подати петицію стосовно будь-якого питання, яке відноситься до повноважень міської ради, і міська рада її буде розглядати. Тож вже незабаром кожен із мукачівців зможе залишити скаргу, побажання або написати запит до міської влади. Одним з важливих питань було прийняття змін до бюджету на 2018 рік. Ми розподілили біля 7 мільйонів гривень вільного залишку, який склався на початок року, на реконструкцію чи ремонт об'єктів благоустрою та на декілька освітніх програм. Розглянули депутати і питання у земельній, майновій, медичній сферах, зміни у статутах, КП, громадський транспорт Мукачева та Мукачевське кар'єроуправління, реорганізацію Центру первинної медико-санітарної допомоги. Дійшли згоди депутати Мукачевської районної ради у розподілі залишків коштів минулого року на найважливіші потреби Мукачевщини. У Різному заслухали звіт голови РДА про виконання повноважень райдержадміністрацією за 2017 рік. Детальніше про важливі сесійні рішення у сюжеті Ірини Ковальчук.
Розподіл залишків коштів минулого року на найнагальніші потреби Мукачівщини – найважливіше питання порядку денного 9-ї сесії Мукачівської районної ради. Аби внести зміни до районного бюджету на 2018 рік, рішення, власне, заради якого депутати зібрались на друге засідання, бо на попередньому не дійшли згоди. Власних коштів, які в нас створилися на 1 січня, ми розподілили ці 37 програм. Лише було внесено зміну всі 37 програм. Там йшли спори деякі, там більше дати, менше, але все, практично все узгодили. Розподілено 11 мільйонів загального фонду, розподілено почти 10 мільйонів освітянської субвенції і 2,5 мільйона медичної субвенції. 30 тисяч гривень вирішили депутати виділити сім'ї на поховання загиблого у зоні АТО 20-річного Сергія Прокопчука із села Домбуки. Ще одне не менш болюче питання на порядку денному – дороги Мукачівщини. Мукачівський район розподілений вже точно всюди на ці дороги, назва доріг, номер їхніх – 18 мільйонів 200 тисяч. Сьогодні всі депутати отримали ці питання, тобто ці дороги, кожне село, кожен депутат має можливість вже контролювати, дивитися. Це кошти з державного бюджету, які надходять в зв'язку з тим, що ми прийняли у власність району місцеві дороги. 10 тисяч гривень виділили додатково на програму системи зв'язку, оповіщення та інформатизації цивільної оборони району. Після внесення змін у межі трьох населених пунктів – селище Чинадієво, сіл Синяк та Карпати – у Різному заслухали звіт голови РДА про виконання райдержадміністрацією повноважень у 2017 році. Планування розвитку району за допомогою там будування тої нашої дороги, яка з'єднає два райони. Залучання нових інвесторів є вже практичні напрацювання по фірмам, які будуть встановлювати на території нашого району сонячні панелі. Зараз, я думаю, що десь в червні повинен вже бути опублікований проєкт по будівництву сміттєпереробного заводу на території Пістрярівської сільської ради, на території бувшої РЛС. Звіт на 50 сторінок торкнувся проблем Мукачівщини. Зокрема, вирішення питань з ромським населенням району, підтримка розвитку освіти, медицини, культури та спорту, землеустрій, ремонт доріг, облаштування автобусних зупинок, розвиток туризму, очисні споруди на річках тощо. Це вже реальні плани на 2018 рік, фундамент яких закладений у минулому році. Засідання сесії районної ради відбулося і в Хусті. Які ж рішення ухвалили депутати там, і сюжет у моєї колеги Вікторії Василинець. Друге пленарне засідання 10-ї сесії Хустської райради відбулось менш емоційно, як попереднє, однак не менш результативно. Розпочали сесію традиційно із розгляду депутатських запитів та звернень. Найактивнішою вкотре виявилася фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Районний депутат Іван Канюка вкотре ініціював питання про проведення ремонту опор мосту через річку Тиса автодороги Т-0737 Хуст-Шаян-Вишково-Буштино, які знаходяться в аварійному стані. І в черговий раз його запит направили до служби автомобільних доріг у Закарпатській області, аби міст таки відремонтували. Нагадаємо, торік від керівника служби уже була й офіційна відповідь щодо цього питання, у якій зазначалося, що службою автодоріг Закарпаття міри будуть вжиті у 2017 році. Однак досі вони залишаються тільки на папері. Чи цього разу зрушиться це питання, покаже час. Щодо порядку денного, то стартував він із бюджетних питань. Обранці внесли зміни до головного фінансового документу району. Основним елементом – це прийняття субвенцій від сільських рад на виготовлення проєктно-кошторисної документації на ремонт доріг. Ви вже бачите, що майже на всіх сайтах є викладений перелік доріг, які в цьому році будуть відноситися до місцевих доріг, це і обласного значення, це і дороги районного значення, і в якому порядку будуть проводитися ремонтні роботи на цих дорогах. Дорожній ремонт у Хустському краї – питання актуальне і одне з першочергових. Більше депутатів на засідання постійних комісій цікавило питання національної дороги Мукачево-Рогатин, оцієї дороги, тому що це є дорога державного значення, і ми надіялися, що все-таки держава на цю дорогу виділить чітку фіксовану суму коштів. Друге питання, яке депутати піднімали, це дорога
Хуст, Міжгір'я, Долина, тому що це дорога регіональна так само. І думали, що в першу чергу оці транспортні артерії повинні бути приведені в порядок, а відтак вже можна переходити до доріг місцевого значення, тобто до 37 доріг, які є на території Хуського району. Чіткого розподілу коштів по кожній дорозі тут поки нема. Мова йде наразі про 16 мільйонів гривень, які вже задекларовані, із яких 5% піде на обслуговування і на виготовлення проектно-кошторисної документації. На додатковий грошовий ресурс як від області, так і держави мають сподівання. Однак не дорогами єдиними переймалися хуські районні обранці. Була необхідність переспрямування коштів із районного бюджету на місцевий бюджет до Лубчанської сільської ради на проведення робіт по берегоукріпленню, які ми отримали із обласного бюджету в розмірі 1 мільйон 347 тисяч гривень. На сьогоднішній день погода дозволяє нам проводити відповідні роботи. От, власне, для укладення відповідних договорів і було прийнято необхідне рішення. Сьогодні депутати проголосували, кошти спрямували. Також на сесії затвердили програму розвитку земельних відносин у Хуському районі на 2018-2020 роки та говорили про заготівлю другорядних лісових ресурсів місцевого значення та здійснення побічних лісових користувань. Окрім того, сьогодні було вирішено питання відносно передачі в користування оперативного управління приміщень товариству Червоного Хреста і учасникам антитерористичної операції на сході України. На попередній сесії останнім рішенням Ради було прийнято відповідне рішення про фінансування їхньої програми. Гадаю, на наступній сесії так само буде розглянуто питання про дофінансування. На сьогоднішній день опрацьовуємо питання відносно забезпечення путівками дітей учасників АТО. Ішла мова й про вступ до Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати Україна» і про інклюзивну освіту на Хущині, поза як на минулому засіданні сесії тут вже створили інклюзивно-ресурсний центр. До програми «Єврорегіон Карпати Україна» повинні були долучитися ще багато років назад, тому що ми втратили, принаймні, не хочу озвучити, але дуже велику суму коштів, які могли надійти нам. Після сьогоднішнього засідання сесії ми направимо листи-звернення, що у нас є виділені кошти для того, щоб ми мали можливість сплатити членські внески і були рівноправними членами оцієї програми. Черговий розгляд судової справи стосовно жорстокого вбивства Михайла Глеба в ніч на 6 січня сьогодні, 29 березня, так і не відбувся. На попередньому засіданні підозрюваному продовжили термін перебування під вартою до 2 квітня. Сьогодні ж мали приймати аналогічне рішення – чи тримати під вартою Едгара Бішко. Розгляд перенесли на 30 березня через те, що захисник сторони підозрюваного у суді так і не з'явився. Проте пані Клара, мати померлого, каже, що навіть про ймовірний розгляд, що був призначений на сьогодні, була повідомлена запізно. Вчора була просто у слідчого, діло ізучати далі. І от туди він мені каже у 3:15, що буде засідання завтра о 10:30. Я зразу до вас, до камери, або фіксувати це все, бо розумієте, бо опять получилася та ж сама історія, сценарій той же самий. Тобто мені то ніхто не дає знати, коли і який час воно має бути. Навіть про те, що сьогоднішній розгляд справи перенесли, жінці повідомили лише вранці, за півтори години до початку судового засідання. Я сюди збираюся рано, і дзвонить мені слідчий у 9 годин, що Клара Степанівна засідання не буде, переноситься на завтра. Я так і знала, що опять щось буде не то. І кожній версії другі. Суд каже, за то, бо не є Гаврилець Тетяни Бішка, адвоката, за то перезноситься суд. От міліція каже, за то не буде суд, їхня мотивація, бо прокуратура не підготовила всі документи так, як має бути. Завтра, 30 березня, мукачівці, представники преси та всі небайдужі прийдуть на черговий розгляд справи щодо резонансного вбивства до Мукачівського міськрайонного суду. Шлях Берегово Велике Купання внесли у список доріг смерті. Капітального ремонту в державі потребує майже половина автомобільних доріг. Сайти, що займаються моніторингом стану українських трас, відносять до найгірших автошляхів: Берегово Велике Купання на Закарпатті, Київ, Чернігів, Нові Яриловичі, Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Кропивницький, Платонове, Харків, Перещепино та інші. Такий рейтинг складається за відгуками водіїв, які проїжджали цими дорогами останнім часом.
Водночас ЗМІ поширюють інформацію, що дорожні служби продовжили капітальний ремонт відрізку дороги Хуст – Велика Купання автомобільної дороги Мукачево-Рогатин. Триватиме капітальний ремонт у бік села Широке Виноградівського району. Також геодезична служба вже проводила заміри для капітального будівництва дороги Велика Купання Виноградово-Вілок, відновлення якої повинно розпочатися вже цього року. Пекельний бум. Із приходом весни усе частіше можна побачити палаючі поля уздовж доріг. Інколи такі пожежі виникають через необережність, та нерідко люди самі підпалюють суху траву. Рятувальники ж закликають цього не робити, адже нерідко в таких пожежах гинуть тварини, та головне, це може бути небезпечно і для самих людей. Побачити такі димові завіси на автошляхах краю з настанням весни можна все частіше. Створюють їх палаючі поля. Часто вогонь підходить в притул до доріг, тож на окремих ділянках автошляху видимість майже нульова. Ні для кого не є секретом, що час від часу через необережно кинутий недопалок чи свідоме підпалювання сухої рослинності на узбіччі доріг виникали досить такі пожежі на значних територіях, і відповідно спостерігалося дуже сильне задимлення, і в тому числі на автошляхах області. Ну, в Закарпатті якби таких випадків не зареєстровано, але по Україні чимало таких подібних фактів. Вогонь розповсюджується дуже швидко, особливо у вітряну погоду. Підступає до сільських будинків, а нерідко і до стратегічно важливих об'єктів. Отак вулиця стояка, село буде без газу. Вигляд вже газ задав. Інколи, аби не втрачати час, селяни ще до приїзду рятувальників беруться самостійно гасити полум'я. Втім, нерідко самі ж люди і стають причиною загорянь. Вони навмисно підпалюють свої ділянки, не усвідомлюючи, наскільки це небезпечно. На сьогоднішній день у нас вже зареєстровано 75 випадків загорання сухої рослинності, сміття та інших пожеж, пов'язаних із загораннями в екосистемах краю. Один випадок трапився у селі Сопірниці Хуського району, де під час спроби спалювання сухої трави на власному обійсті травмувався власник будинку. Майже аналогічний випадок мав місце також у місті Перечин. Рятувальники, екологи, біологи не припиняють нагадувати. Такі масштабні пожежі шкодять місцевій флорі та фауні. Окрім того, з димом у повітря потрапляють діоксини, отруйні для людини речовини. Хоч щороку населення закликають не палити суху траву, цим правилом продовжують нехтувати. І як наслідок, кожної весни на полях з'являються великі згарища. Неконтрольоване спалювання сухої рослинності тягне за собою, відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, різного роду стягнення. Приміром, для простих громадян, для фізичних осіб передбачено накладання адмінстягнення у розмірі від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів, для фізичних осіб 170 гривень, від 170 до 340 гривень, і для посадових осіб це від 850 до 1190 гривень. Хоч за підпали і передбачені штрафи, боротись з порушниками важко. Тож, перш за все, населенню варто усвідомити, яку шкоду природі та людям може спричинити спалювання сухостою. У березні вітрувал пошкодив понад 1000 гектарів лісфонду Закарпаття. Про це кажуть в обласному управлінні лісомисливського господарства. Найбільшу шкоду буревії та снігопади завдали лісам, що розташовані у державних підприємствах Мукачівське, Виноградівське та Свалявське лісогосподарства, а також у Брусторянському лісомисливському господарстві. Таким чином, стихійне лихо понищило близько 20 тисяч кубічних метрів деревини. До слова, вітрувальні та вітроломні ділянки є потенційними осередками шкідників та хвороб лісу. Окрім того, коли триматиметься плюсова температура, така деревина бука внаслідок прямого сонячного світла за короткий час запарюється та стає непридатною для її переробки на деревообробних підприємствах, повідомили у прес-службі Закарпатського ОУЛМГ. В Ужгороді презентували рукописну спадщину одного із перших закарпатських художників Івана Йогасевича на зламі 18-19 століть. Монографію видала кандидат мистецтвознавства, завідувач кафедри дизайну Закарпатської академії мистецтв Одарка Собко. Презентувала свою роботу автор у стінах єпископської резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії.
Презентація монографії про життя та діяльність одного із перших закарпатських художників та фольклористів Івана Югасевича зібрала повний зал єпископської резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії. Автором дослідження стала мистецтвознавець, завідувач кафедри дизайну Закарпатської академії мистецтв Одарка Субко. Іван Югасевич Склярський. Це ім'я, яке надзвичайно потребує популяризації сьогодні, тому що про нього мало хто чув. Саме тому дослідження давалося автору з неабиякими труднощами. Спадщина Івана Югасевича загалом була проаналізована на його книгах, які він переписував. Що ж до життя фольклориста, то про нього відомо небагато. Однак автор зібрала всю знайдену інформацію в одній монографії. Варто зазначити, що перші згадки про Івана Югасевича датуються майже початком ХХ століття. А жив фольклорист-художник у 1741-1814 роках. Тобто втрачено не одне десятиліття, яке сьогодні дається в знаки. Були дослідники, які описували його рукописи на той час, які ще збереглися. Це був Іван Панькевич, Петров, Яворський, Микитась, Мишанич. Але його рукописний доробок висвітлювався як фольклор або як давня література Закарпаття або Карпат. Єдиний практично абзац, який я знайшла в літературі, це цитата Йосипа Букшая у альбомі «Ізобразительне іскусство Закарпаття», який вийшов у 73-му році у Москві, де він пише: «У нас на Закарпатті на той час деяку основу для нової школи складала творчість художників Іллі Бродлаковича, Івана Югасевича та Гната Рушковича». Книга вийшла в світ завдяки підтримки Департаменту культури облдержадміністрації. Саме тому монографія в першу чергу потрапить до бібліотек краю, а всі охочі також матимуть змогу придбати дослідження у місцевих книгарнях. У лютому ціни на продукти харчування зросли на більше ніж 1,5%. Найбільше подорожчали фрукти майже на 5%, сир і творог на 2,5%, хліб на 2%, макаронні вироби та риба і продукти з риби теж майже на 2%, м'ясо та м'ясопродукти на 1,5%. Водночас подешевшали яйця на 5%, цукор на 1,5% та безалкогольні напої на 1%. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі п'ятниці, дізнайтеся далі. Служба за контрактом – боронити рідну державу. Створення заказника Тячівський держлісгосп планує розширити межі природно-заповідного фонду. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом. У студії працювала Олександра Балух. До нових зустрічей!